83, past tense 3. 83. 83. Минулий час 3. To make a call. Телефонувати. Телефонувати. I made a call. Я телефонував. Я телефонував. Or телефонувала. I was talking on the phone all the time. Я весь час телефонував. Я весь час телефонував. Slash телефонувала. To ask. Запитувати. Запитувати. I asked. Я запитав. Я запитав. Or запитала. I always asked. Я запитував завжди. Я запитував завжди. Or запитувала завжди. To narrate. Розповідати. Розповідати. I narrated. Я розповів. Я розповів. Розповіла. I narrated the whole story. Я розповів цілу історію. Я розповів цілу історію. To study. Вчитися. Вчитися. I studied. Я вчився. Я вчився. Or я вчилася. I studied the whole evening. Я вчився цілий вечір. Я вчився цілий вечір. To work. Працювати. Працювати. I worked. Я працював. Я працював. Or працювала. I worked all day long. Я працював весь день. Я працював весь день. To eat. Їсти. Їсти. I ate. Я з'їв. Я з'їв. Or з'їла. I ate all the food. Я з'їв усю їжу. Я з'їв усю їжу. Or з'їла.